Психолог Єлизавета працює у мобільній психологічній бригаді з попередження гендерного насильства. Ця служба з'явилася у Слов'янську 1,5 місяця тому. За цей час було вже близько 20 звернень. Частіше телефонують сусіди та рідні постраждалих. Домашнє насилля – це насилля мужа над жінкою. Ми виїжджали, оказали першу психологічну допомогу жінці, підтримку. Ми бесідували з нею, вона настроєна на те, щоб подавати на розвод. Підтримували її стремління в тому, щоб не повторяти, не продовжувати знаходитися в ситуації жертви. Проект створення мобільних бригад психологічної допомоги працює за підтримки Фонду народонаселення ООН у співпраці з соціальними службами. Головне завдання цих груп – виявити проблему і надати першу допомогу. Надалі, якщо є потреба, направити до спеціаліста. Даний проект реалізується у 5 областях, наближених до збройного конфлікту – Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та підконтрольних Україні, Донецькій та Луганській областях. Особливу увагу приділяють переселенцям. З ними проводять бесіди та консультації. Про це на засіданні круглого столу розповіла старший керівник проекту. Та група, которая страдает, особенно в ситуациях военного конфликта, что связано, может быть, как с пребыванием непосредственно в зоне военного конфликта и с тем, что женщина сталкивается с его непосредственными последствиями, с переездом из зоны военного конфликта, с усложнением жизненных обстоятельств в связи с переселением. Спеціалісти управління у справах сім'ї та молоді відзначають, що за останній рік є тенденція до зменшення кількості звернень з приводу насилля у сім'ї. За цей рік було зафіксовано 8 тисяч звернень від дітей, жінок та чоловіків. Це на 2 тисячі менше, ніж зазвичай, і враховуючи той факт, що підрахунки зроблені тільки на території підконтрольній українській владі. Наша головна задача – предупредити факти насилля. В связи с этим, по фактам обращения, в первую очередь в органы милиции, мы большую работу уделяем работе, связанной с коррекционными программами. Мы говорим сегодня о том, что это наиболее эффективная работа с лицами, которые совершают насилие. Работа происходит не единолично, а мы вовлекаем в эту работу всю семью. И мы уже говорим о том, что в этой семье наметились позитивные изменения социальные, и факты дальнейших фактов обращения в различные службы по фактам населения. Учасники круглого столу, представники обласної та міської влади, а також громадські організації відзначили важливість спільної роботи соціальних служб, правоохоронних органів та громадських організацій для попередження та подолання проблем гендерного насильства.